Інвентаризація земель комунальної власності в зонах рекреації триває, проте опорядкувати парки та сквери не змогли. Договори довелося розірвати через порушення умов виконавця робіт. Також не вдалося виділити землю учасникам АТО. Підрядник не встиг розробити документацію на 3 гектари землі на Живаховій горі. Тому цього року доведеться шукати нового виконавця робіт, щоб сім'ї нарешті отримали обіцяну землю. На теперішній час перше, що ми плануємо, це проведення нової процедури закупівлі щодо інвентаризації земель комунальної власності на території Живахової гори для подальшого надання воїнам АТО. Це першочергове. А вже після проведення цієї процедури ми повернемось до встановлення меж парків. В Одесі вже декілька років гостро постає питання забудови прибережної зони і захоплення міських пляжів. Кількість вільних пляжів у місті збільшувати не збираються. Зараз їх понад 60. Більша частина передана в оренду. Вони не можуть додатись, тому що є певна кількість їх. Вони були створені ще за радянських часів. Департаментом регулярно проводиться перевірка виконання умов, основних умов за договорами оренди берегосних споруд у вигляді штучних ділянок пляжів, щодо дотримання санітарного стану, щодо виконання обов'язку зі повної сплати орендної плати. Заборгованості на даний час за оренду майже немає. Якщо така виникає, то департаментом негайно направляються претензії, які суб'єктами господарювання задовольняються вчасно та сплачуються. Острим питанням є зміцнення схилів. Будівництво підпірної стіни на дачі Ковалевського наближується до завершення. Паралельно ведеться і зведення дренажної системи. Однак оскільки зміцненням за свої гроші займається власник ділянки, що межує зі схилом, на якому ведеться будівництво, остаточно дренажна система буде введена в експлуатацію тільки разом із закінченням будівельних робіт. Тож коли роботи все ж таки завершать, невідомо. На сегодняшний день подпорная стенка выполнена практически на, там, по-моему, 80-90%. В принципе, те мероприятия, которые не выполнены, ну, достаточно для того, чтобы обеспечить безопасную эксплуатацию данной территории. Мы собираем поверхностный сток с организованной площадки, правильно? Если площадка сегодня не имеет покрытия, не имеет никакого основания, ну, что мы можем собирать? То есть это будет грязь и болото. То есть будет окончание, будет благоустройство территории, тогда будет обеспечен сбор и сброс поверхностного стока.